Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. М'язи вільної частини нижньої кінцівки. М'язи стегна. М'язи стегна розвинені дуже добре у зв'язку з прямоходінням. Вони потужні, діють на кульшовий і колінний суглоби, беруть участь у функціях стояння, ходьби, бігу. Ці м'язи не тільки забезпечують пересування тіла, але й утримують його у вертикальному положенні. М'язи стегна поділяються на три групи. Передня група – згиначі стегна і розгиначі гомілки, включає два м'язи – чотирикутний м'яз стегна і кравецький м'яз. До задньої групи – розгиначі стегна і згиначі гомілки – належить три м'язи – півсухожилковий, півперетинчастий м'язи і довгий м'яз стегна. І двоголовий м'яз стегна. Присередня група – привідні м'язи, утворена п'ятьма м'язами. Це гребінний і тонкий м'язи, довгий, короткий і великий привідні м'язи. Передня група м'язів стегна. Кравецький м'яз, Musculus sartorius, має стрічку. Має стрічкоподібну форму і довжину до 50 см. Розташований на передній поверхні стегна у порозні між чотириголовим м'язом стегна і привідним м'язами. Початок. Від верхньої передньої клубової ості попереду від м'яза натягувача широкої фасції. Прикріплення. М'яз прямує косу зверху вниз і присередньо. Огинає ззаду присередній виросток стегнової кістки, переходить у міцний сухожилок і прикріплюється до горбистості великогомілкової кістки, а також вплітається в фасцію гомілки. У місці прикріплення сухожилок кравецького м'яза зростається із сухожилками тонкого і півсухожилкового м'язів, утворюючи разом з ним трикутну пластинку – поверхневу гусячу лапку пес ансеріус суперфіціаліс, під якою розташовані гусяча сумка бурса ансерія і підсухожилкові сумки кравецького м'яза бурсе субтендіне мускулі сарторі. Функція. Згинає стегно у кульшовому суглобі, те, що відводить і обертає його назовні. Згинає гомілку в колінному суглобі і обертає її до середини. Кровопостачання. Бічна угинальна артерія стегна, несхідна колінна артерія. Інервація. Стегновий нерв. L2 і до L4. Чотироголовий м'яз стегна. Musculus quadriceps femoris є одним з найпотужніших м'язів людини, розташований у передньому відділі стегна. Складається з чотирьох окремих м'язів – прямого м'яза стегна, бічного, проміжного і присереднього широких м'язів стегна, які оточують майже з усіх боків стегнову кістку. У нижній третині стегна всі чотири м'язи з'єднуються і утворюють загальний для них сухожилок. Цей широкий і товстий сухожилок прикріплюється до горбистості великогомілкової кістки, а також до основи верхівки і бічних країв на колінка. Ділянка сухожилка між наколінком і великогомілковою кісткою називається зв'язкою наколінка лігаментом пателі. Таким чином, наколінок, що розміщений у товщі сухожилка чотириголового м'яза стегна, є сесамоподібною кісткою, що забезпечує кут прикріплення цього сухожилка до горбистості великогомілкової кістки. Передна колінком під сухожилком розташована переднаколінкова підсухожилкова сумка бурса субтендінея препателяріс. Під сухожилком чотириголового м'яза в місці його прикріплення до горбистості великогомілкової кістки міститься глибока піднаколінкова
міститься глибока піднаколінкова сумка Bursa infrapatellaris profunda. Прямий м'яз стегна Musculus rectus femoris. Це довгий м'яз з усіх частин. Це найдовший м'яз з усіх частин чотириголового м'яза стегна. Він має веретеноподібну форму і є двоперистим. На початковому відділі м'яза розрізняють пряму головку капут ректум і повернуту головку капут рефлексум. Початок. Від нижньої передньої клубової ості пряма головка і від зовнішньої поверхні клубової кістки над кульшовою западиною. Повернена головка. М'яз прямує зверху вниз попереду від кульшового суглоба. Виходить на передню поверхню стегна, де переходить в загальний сухожилок чотириголового м'яза стегна. Бічний широкий м'яз Musculus vastus lateralis. Це плоский одноперистий м'яз, розташований на задньобічній поверхні стегнової кістки. Цей м'яз прикритий м'язом натягувачем широкої фасції і клубово-гомілковим м'язом. І клубово-гомілковим пасмом. Початок. Від міжвертлюгової лінії нижньої частини великого вертлюга, бічної губи шорсткої лінії стегнової кістки і від бічної міжм'язової перегородки стегна. М'яз прямує косо зверху вниз і присередньо, до надколінка, переходячи у загальний сухожилок. Частина сухожилкових пучків цього м'яза продовжується в бічний тримач на колінка ретінакулюм пателлі латералі. Присередній широкий м'яз Musculus vastus medialis. Одноперистий, плоский, розташований на передньо-присередній поверхні стегнової кістки. Вгорі і позаду цей м'яз прилягає до великого і довгого привідних м'язів, іноді навіть зрощений з ними. Присередня поверхня м'яза прикрита кравецьким м'язом. Початок. Від нижньої половини міжвертлюгової лінії, присередньої губи шорсткої лінії стегнової кістки, а також від присередньої міжм'язової перегородки стегна. М'яз прямує косо вниз, переходить у загальний сухожилок. Частина сухожилкових пучків цього м'яза бере участь в утворенні присереднього тримача на колінка ретінакулюм пателлі медіалі. Проміжний широкий м'яз Musculus vastus intermedius має вигляд плоскої пластинки. З боків він зрощений з бічним і присереднім широкими м'язами, дещо прикритий їхніми краями. Попереду проміжний широкий м'яз прикритий прямим м'язом стегна. Початок. Від верхніх двох третин передньобічної поверхні стегнової кістки аж до міжвертлюгової лінії, нижньої частини бічної губи шорсткої лінії і від бічної міжм'язової перегородки стегна. М'яз прямує зверху вниз і переходить у загальний сухожилок чотириголового м'яза стегна. Частина глибоких м'язових пучків проміжного широкого м'яза в нижній частині стегна прикріплюється до верхніх і бічних відділів капсули колінного суглоба, тому вона називається суглобовим м'язом коліна – Musculus articularis genus. Функція. Чотириголовий м'яз стегна є потужним розгиначем гомілки і гомілки у колінному суглобі. Окрім того, прямий м'яз стегна згинає стегно у кульшовому. Окрім того, прямий м'яз стегна згинає стегно у кульшовому суглобі. М'яз відіграє важливу роль у прямоходінні й утримуванні тіла у вертикальному положенні, протидіючи силі ваги,
що прагне зігнути ногу в колінному суглобі. Кровопостачання. Стегнова артерія, глибока стегнова артерія. Іннервація. Стегновий нерв. L2 і до L4.